Кінець літа 1918 року став для глави української держави гетьмана Павла Скоропадського вельми критичним. Населення масово виказувало незадоволення діями німецького війська, яке, по суті, вже відкрито відбирало в селян продовольство. Крім того, в свої покинуті маєтки повернулись поміщики, поверталися, як тоді казали, старі царські порядки, але населення не було готове повертати поміщикам вже поділену землю. Назрівав великий бунт. Не маючи підтримки в населення, гетьман Скоропадський робить крок ва-банк. Починає організовувати свою власну особисту армію із числа добровольців. Переважна більшість цих добровольців – колишні кадрові офіцери Російської імперії. Більшовицький терор в Росії масово гнав їх сюди, в Україну. По-перше, тут було порівняно спокійно. По-друге, гетьман Скоропадський проголосив входження у федерацію із майбутньою небільшовицькою Росією. І зрештою, по-третє, на півдні України вже формував свою добровольчу армію генерал Антон Денікін. Він не приховував того, що збирається в похід на Москву, щоб прогнати більшовиків і відновити в Росії монархію. В першу чергу Скоропадський він робив ставку на офіцерів царської армії, намагався їх якомога більше залучати. Але знову ж таки, Скоропадський він дозволив діяльність в українській державі вербувальних центрів Збройним силам Півдня Росії, білогвардійським формуванням. Дозволом, наданим російським монархістам вербувати людей у лави добровольчої армії, Скоропадський насамперед позбавлявся тих людей, що не визнавали національну українську державу і були готові проти неї воювати за першої нагоди. І, по-друге, сприяючи розвитку добровольчого руху Білої гвардії, Скоропадський сподівався отримати в особі монархістів союзників у боротьбі як проти більшовиків, так і проти власного українського народу. Якщо останній підніме бунт проти влади гетьмана. Гетьман Павло Скоропадський до останнього сподівався, що до повстання не дійде. Адже було зрозуміло, що селянські загони не зможуть протистояти добірним офіцерським частинам, які були у нього на службі. Однак він прорахувався в одному. Повстання проти гетьмана очолив найбоєздатніший підрозділ колишньої армії УНР – полк січових стрільців. Полковника Коновальця треба вважати талановитим, якщо не геніальним військовим менеджером. Тому що на тлі тих всіх катавасій, розрухи, деструкції і так далі, він зумів не тільки зберегти, а зумів розбудувати досить активну, потужну військову січову структуру, структуру, яка була і зразком для всіх інших, а з іншого боку, це була та сила, на яку можна було опертися. Рецепт високої боєздатності січових стрільців простий. Насамперед, це залізна дисципліна і карність, успадковані від австрійського війська. І, по-друге, відсутність демократії та професіоналізму у підборі кадрів. У січових стрільців чи не єдиного з підрозділів УНР була відсутня виборність командирів. Майже у всій армії Української Народної Республіки командирів обирали, після першої ж поразки зміщували і обирали нових. А солдати мали право мітингувати. Вони приймали накази офіцерів або відкидали їх після банального голосування. Всього цього не було в січових стрільців, тому вони і були, по суті, зразковим бойовим підрозділом. Тому вже у першій битві на залізничній станції Мотовилівка січові стрільці розгромили авангард військ Скоропадського і практично безборонно підійшли до Києва. Місто було добре укріплене, тож полковник Коновалець взяв його в облогу. Згодом повстання проти гетьмана стало настільки масовим, що війська Павла Скоропадського не витримали натиску. Гетьман при підтримці німецького штабу інкогніто виїхав з Києва, а 15 грудня столиця України була зайнята військами повсталих. Почався третій період розвитку відродженої української держави – часи директорії. Оцінки з боку англійців і французів, що 120 тисяч на кінець 1918 року. Якщо брати березень 1919 року,
то армія УНР вже була не більше 30 тисяч, за оцінками Генерального штабу Великобританії. Сам же Ллойд Джордж, він висловлювався, що уряд директорії УНР начебто кращий уряд, ніж більшовики. Але його будь-який авантюрист може перекинути, який зуміє мобілізувати якийсь десяток тисяч людей. І цим авантюристом вже вдруге за останні два роки стали російські більшовики. Лідери Червоної Москви сприйняли повстання проти гетьмана за чудову нагоду для окупації України. Більшовицька Червона армія під командуванням Володимира Антонова-Овсієнко почала наступ на лівобережні землі України. Уряд української директорії надіслав до Москви ноту протесту. Однак звідти прийшла чергова гібридна відповідь, мовляв, російських військ на території України немає, а проти уряду УНР воює армія цілком незалежного українського радянського народу. 5 лютого більшовицькі війська вступили до Києва. Рештки знесиленої і малочисельної армії УНР з боями відступали на захід. І лише на початок літа 19-го року позиція на фронті стала мінятися. Складалися в цілому умови для успішних наступальних операцій проти більшовиків. В зв'язку з тим, що на кінець травня, на початок червня 1919 року більшовицька армія на території України почала розвалюватися. Особливо виступ Никифора Григор'єва дав поштовх до повного розвалу Червоної армії на територіях Української Народної Республіки, і почали відступати червоні війська, концентруватися на Донбасі. Тут слід пояснити, хто такий Нікіфор Григор'єв і куди зникла за кілька місяців зими-весни 19-го року 100-тисячна армія директорії УНР. Річ у тім, що основними силами антигетьманського повстання були селянські підрозділи, сучасною мовою – загони територіальної самооборони. Вони складалися значною мірою із селян, які, по-перше, не могли більше миритися із тим, що влада відбирає їхній врожай, і, по-друге, ці селяни мали достатньо зброї, аби чинити збройний опір. Перша світова війна із-за масових мобілізацій, що називається, змінила свідомість українського селянства як такого. Дуже багато вихідців із України, із селянського середовища, вони отримали непоганий і бойовий, організаційний досвід. Оскільки російська армія, яка зросла в десятки разів за роки війни, вона потребувала велику кількість офіцерського і унтерофіцерського складу і доводилось мобілізувати його із простонароддя. І ці ветерани Першої світової війни, коли поверталися додому, то ставали значними особами в своєму регіоні. До них прислухалися, і якщо такий ветеран війни раптом хотів зібрати військовий загін, йому це легко вдавалося. Такі люди на козацький кшталт стали називати себе отаманами. І зазвичай вони переслідували одну єдину мету – очолити своє село чи кілька довколишніх сіл і стати посередником між підлеглими селянами і центральною владою. А так як влада змінювалася практично кожні кілька місяців, отамани почали утворювати свої окремі республіки, проголошуючи захоплені території суверенними і незалежними. Зрештою, це призвело до цілком хаотичного і анархічного періоду, який увійшов в історію під назвою «Отаманщина». На щастя, ослаблювала отаманщину не лише українську владу, а й більшовицьку та навіть імперсько-монархічну. Питання отаманщини, питання виникнення, скажімо, багатьох центрів влади в роки революції, воно не є тільки українським. Тих самих білогвардійців діяла маса таких лідерів – отаман Шкуро, отаман Анненков, незважаючи на те, що їм якби офіційно надавали генеральські звання, надавали якісь формальні командні посади. Насправді це були типові отамани. Уряд директорії намагався викорінити анархію отаманів, адже військове міністерство вже виробило штатні розписи, з допомогою яких можна було реорганізувати повстанські загони в класичні регулярні частини української армії. Однак навіть банальна спроба перевдягти повстанців із середньовічних козацьких жупанів у сучасні військові мундири викликала обурення серед отаманів. Деякі навіть перестали визнавати директорію законним урядом і перекинулись на бік наступаючих більшовиків.
останнім вдалося роз'єднати армію УНР. Північне угруповання, яке складалося переважно із січових стрільців, було притиснуте до польського фронту на Волині. Південне ж угруповання, а це переважно Запорізький корпус, під натиском більшовиків змушене було перейти на територію Румунії, де, власне, і було роззброєне. Однак уже в липні 1919 року армія УНР була несподівано посилена великим, добре вишколеним 50-тисячним корпусом Української Галицької армії. Остання під натиском поляків змушена була покинути Галичину і перейшла на територію Великої України. Посилена галицькими підрозділами армія УНР пішла в контрнаступ, і 30 серпня більшовиків було вибито з Києва. Однак того ж дня зі сходу в Київ почали вступати війська російських монархістів під командуванням генерала Денікіна. Почалась нова україно-російська війна. Армія УНР опинилась затиснутою між трьома фронтами. Зі сходу наступала російська монархічна армія, і з півночі – російські більшовики. А з заходу, взявши Галичину, почали свій наступ на Україну поляки. Наближалася зима. В армії УНР бракувало всього – від теплого обмундирування до боєприпасів. На фронті воювати вже було не було кому. Замість сотні бійців живими, здоровими було близько 10-20, і їм приходилося утримувати таку ділянку фронту, яку вони реально утримати не могли. Плюс до того, нестача боєприпасів, нестача обмундирування, нестача продуктів харчування – все це, безумовно, позначалося. Під тиском обставин командувач українського війська Симон Петлюра змушений був укласти мирну угоду з польською державою Пілсудського, погодившись віддати полякам Галичину і деякі інші території Західної України. В Галицькій армії сприйняли цей крок як зраду. Тож командування цієї найбоєздатнішої частини армії УНР вирішило вийти з підпорядкування директорії і укласти угоду з російськими монархістами генерала Денікіна. Між іншим, командування Галицької армії ще з літа 19-го року наполягало на тому, що угоду потрібно укладати саме між УНР та Денікіним і спільними зусиллями перемогти більшовиків, а вже потім виганяти з України поляків. Однак Денікін категорично не захотів мати справу із УНР та Симоном Петлюрою, хоча в Галицькій армії ще мали надію на порозуміння із урядом директорії. Галицька армія не спішила виконувати вказівки, які надавалися з боку штабу Денікіна. Більше того, коли армії УНР пішли в зимовий похід, галичани спокійно пропустили їх через розташування своїх сил і більше того, надали боєприпаси, гармати. Антибільшовицький похід генерала Денікіна на Москву закінчився розгромом війська монархістів. А добили білогвардійську армію хвороби. На кінець 19-го року в підрозділах білогвардійців Денікіна і в бойових частинах їхньої союзниці Галицької армії поширилась епідемія червоного тифу. Вона викосила значну частину війська. Залишки армії УНР пробивалися на захід, до Польщі, і там були інтерновані. Ця пісня стала гімном, гімном еміграції. Адже ми знаємо, наскільки була доля саме сумна цих людей, які воювали в січових стрільцях. Україна на той час не відбулася як самостійна держава, і дуже багато людей, інтелігенції, вони змушені були покидати свою батьківщину, свій рідний край. І саме ця пісня «Журавлі», вона стала гімном тих людей, які змушені були полишити свою батьківщину і шукати іншої долі. Псуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі. З
За підтримки польської держави, уряд директорії зробив ще дві спроби відвоювати територію України партизанськими методами. Армія УНР ходила у два зимові походи, які мали на меті розбурхати всенародне повстання проти більшовиків. Однак обидва рейди закінчилися повним фіаско. Рейдові полки йшли у похід без обозів. За зиму і обмундирування, і взуття вояків буквально розпадалося, тож часто вони воювали босими і в лахміттях. Масової підтримки в населення армія УНР не отримала. Люди втомилися від війни і хотіли спокою, хай навіть і під владою більшовиків. 29 листопада 1921 року останній підрозділ армії УНР перейшов на територію Польщі. На довгі 70 років українська держава була окупована російським більшовицьким режимом. Але це вже тема для наступної програми. А наразі пам'ятайте, що кожне явище має свої за і проти, свої про et contra. Кличуть кру, чужині умру. Yeah.